Привіт усім глядачам східного варіанту. Я Христя Луцик. Це прифронтові історії. І сьогодні буде для вас репортаж з Донеччини, де власне я і знаходжуся, про традиційне мистецтво нашого регіону, зокрема про традиційне гончарство, про традиційну вишивку і про людей, які до сьогодні його зберігають та поширюють. А ви також не забудьте поширити в свою чергу це відео у свої соціальні мережі, аби якнайбільше людей побачило ту роботу, яку ми для вас робимо. Тому мощуйте зручніше. Ми починаємо. У нас гончарна кольорі. Дуже файно. Все, вибирай, які тобі кольори. Чорним зробити, так? Щоб вже не красили. Ну, вже потім, коли підсохне. Так, да, щоб я так відділялася. Вони вперше знайомляться із цими техніками, тому що саме наша регіональна особливість, так, ми мали властивість працювати із керамічними масами, але у нас діти мають безпосередньо навіть попрацювати на гончарному колі і побачити дуже чудові властивості пластичних червоних, білих глин на Донеччині. Таким чином. Ти коли ти пройдеш, зараз рівненько голову треба пройтися, рівненько голову. От, все от помаранчевим, да? Ну, дивись, для цього ти береш і ми ось так от рівненько маємо пройтися, щоб у тебе повністю зайшлося. Дмитро народився в Бахмуті. Все життя він займається вивченням українських традиційних ремесел. Саме його рідне місто до повномасштабної війни часто ставало центром проведення різних фестивалів українського мистецтва. Я сам бахмутянин, тому вже в Бахмуті з кінця, ну, саме напередодні 2000-х років був створений музей списанкарства, і вже в той час, вже цілеспрямовано, ми впроваджували гончарство, ткацтво, писанкарство. І навіть я запрошував різні колективи із Харківської, Луганської області, і саме до розпочатку вторгнення війни саме колективи і майстри приїжджали до Бахмута, і ми разом показували найкращі роботи, здобутки саме з цих видів традиційних народних ремесел. Заняття з народних ремесел проводять в Краматорську фактично в індивідуальній формі. Потім отак заправляєш вілочкою, а потім вілочкою заправляєш. Мені показувала тетя, я запам'ятала. Сложно ще? Ні. Я через раз набирався, то ні. А за скільки часу ти оце зробила? Що тебе вже є? За час. Свистулька, скажи. Це свистулька. Мене зовут Поліна. Я робила пташку з глини. Ще я робила домик, сову робила. Мені сподобалося дуже. Діти відвідують заняття разом з дорослими. Такі майстер-класи абсолютно безкоштовні. Ми вирішили відновити наші заняття, які починалися ще у 22-му році. Відновили їх навесні 23-го. Наразі поруч з нашим офісом знаходиться декілька укриттів. Вони були відремонтовані капітально громадою, місцевою владою. Вони тут в пішій доступності, можна менше ніж за кілька хвилин дійти до них. Так, якщо є загроза небезпеки, ми пропонуємо батькам, вони вирішують. На заняттях діти також вивчають етнографію рідного краю, зокрема й традиційну вишивку Донеччини. Ми плануємо вивчення певних особливостей вишивки регіональної і потім на основі цього навіть виконати роботу проєкта «Ляльки-захисниці». Тобто це буде повноцінна
повноцінний образ жіночого, чоловічого образа, захисниці і захисника. І за допомогою саме символів ми будемо відображати регіональну особливість, чи це може бути Донеччина, Львівщина, Волинь, Поділля. Цей вияв, бочечка, вона зроблена з нашої слов'янської глини. Це червона глина, яка дуже поширена на Донеччині. Дуже хороша якість. Ми обирали спеціально за властивостями, щоб можна було дітям працювати. І можна побачити, що з боку її майже не відрізнити. За крайній рік маленькі майстри з Краматорська вдома та на заняттях виготовили десятки унікальних виробів, в яких відтворюються традиційні мотиви Донеччини. Аби це відео побачили якнайбільше людей, не забудьте поставити вподобайку та поширити його у свої соціальні мережі. А також, якщо вам воно сподобалося, задонайте та підтримуйте незалежну журналістику в Україні. Вся інформація буде в описі до цього відео, тому заходьте туди. Ну а ми вже готуємо для вас багато цікавого та важливого з Донецької області, тому підписуйтесь, аби не пропустити. Побачимось!